певні підсумки і навіть плани на майбутнє. На то вона і координаційна рада, щоб скоординувати дії всіх наших і гілок влади, і неурядових організацій, і наших лікувальних закладів для того, щоб покращити ситуацію, яка сьогодні є на Полтавщині. Дуже коротко. Звичайно. Зараз все ви почуєте, є фахівці, які будуть доповідати і з відповідними пропозиціями. Я ще раз хочу казати, що ті ж світові досвіди, ті гранди, які ми вигравали, вони впроваджені, але гранди закінчуються, а працювати треба далі. Тому треба шукати фінансування, методично ми знаємо, як працювати, тому тут вже технічні завдання роздати на кожному учаснику координаційної гранди.